Це друга практика з нашого міні-курсу з автокаду. І сьогодні ми будемо розглядати, як налаштовувати штампи та формати в наших кресленнях. Ну, взагалі, штампи в інженерних кресленниках використовуються для надання інформації про креслення, його автора, дату створення та інші дані, які необхідні для ідентифікації та розуміння креслення. Штампи також можуть містити інформацію про масштаб, матеріал та технічні характеристики виробу, який зображений на кресленні. Тобто основні функції штампа для інженерних кресленників – це ідентифікація штампів, інформація про автора, інформація про призначення, інформація про масштаби, інформація про матеріали, тому що штампи можуть містити цю інформацію. Інформація про технічні характеристики виробу, який зображений на кресленні, там вага, розміри, потужності та таке інше. А вже ж вся ця інформація, вона є стандартизована та регламентується стандартами України щодо кресленників, там штампів і паперів, і форматів паперу. У нас з вами є держстандарти креслення формати, креслення загальні вимоги і креслення правила виконання. Всі ці стандарти є в відкритому доступі, в глобальній мережі ми їх можемо використовувати. Отже, для того, щоб зробити нашу наступну вправу, ми з вами повинні створити, частіше, точніше сказати, створити новий документ на підставі нашого шаблону, який вже містить шари з попередньої нашої, з попереднього заняття. Відкрили цей шаблон, перевіряємо, чи дійсно тут є основні шари, які містять основні лінії, шари, які містять осьові лінії та таке інше. Все це працює так, як це було потрібно. Отже, все гаразд. Повертаємось до типу основні. Спочатку ми створимо, мабуть, краще буде працювати, якщо у нас буде в якості формату паперу зроблений прямокутник. Отже, створимо прямокутник, задаючи першу точку 0,0, Enter натискаємо, а другу точку 210, табуляція на 297. Це розмір стандартному аркушу А4. Ще раз нагадаю, де ми можемо побачити розміри наших аркушів. Ось вони. 210 на 297. Та і інше, якщо ми вдруг чомусь не можемо згадати ці розміри. А далі ми будемо дивитись на загальний розмір 55 на 185. Ну, тобто ми можемо скористатись знов таки 0,0. Що у нас? Висота 55 на 185. Тобто повинно було б бути, мабуть, все навпаки. Ладно, давайте спробуємо ще раз. 185 на 55. Ось. Це те, що нам було потрібно, але я зайве видалю, але ми бачимо, що цей об'єкт, він встановлен не там, де повинен бути. Чому? Тому що штамп повинен якимось чином розповсюджуватись на документі. Річ у тому, ну, я скористаюсь командою переміщення, ось, таким чином, наприклад, да? Для того, щоб розкреслити формат нашого паперу. Я вам нагадаю, що у нас повинні бути відступи по 5
міліметрів з усіх сторон, 20 міліметрів зліворуч. Перемикаємось на допоміжні побудови і спробуємо створити лінію допоміжну, які у нас для цього є варіанти під час створення. Ми можемо будувати так зване лучі, і є так звана саме лінія допоміжна, construction lines. Ми можемо користуватися звичайними лініями, можемо користуватися допоміжними лініями. У нас ось тут є endpoint, і відносно нього можна спробувати ввести значення. Так, я чомусь не отримав це значення. Можна робити відносне значення, можна робити значення, так, мова. Можна зробити просто відступ командою offset. В цю зону у нас відступ 5. Повинен бути. А як же це зробити? Ця допоміжна лінія, ми її можемо виділити, скористуватись. Відступом 5. Ось таким чином. Цей елемент попередньо видалити, наприклад. А, і таким самим чином можна перебігти та створити відповідні елементи. Але ми можемо вмикнути ще. Давайте подивимось. Це у нас прив'язки з відступами, полярний, об'єктний, динамічний. Так, все у нас ввімкнено. Відступ 5. Ось так прокреслили, Enter натиснули. Натискаємо лінію. Ось тут знаходимо цю точку і починаємо рухатись по прямій. 5 натискаємо з клавіатури і ми на 5. Стоп, 5. Навіщо нам 5? А з цього боку у нас 20 відступ. Ми робимо пряму з відступом 20. Тягнемо до гори 5 мм. А це вімкнена динамічна прив'язка була. А отже, це внутрішня частина нашого аркушу, яку ми з вами прокреслимо. Стоп, основної лінії. Ну, взагалі ми у будь-який час зможемо змінити розташування у шарах. Так. Далі ми можемо перейти до допоміжних, виділити все, що знаходиться у допоміжному
слой шарі, та потім або взагалі відімкнути його, бачите, щоб ця річ нам не заважала, або просто видалити ці допоміжні побудови. А зараз ми зрушимо наш штамп майбутній командою переміщення. Ну, ви вже побачили, як її користуватись. Існує два варіанти. Ми натискаємо команду переміщення. Далі у підказці, у рядку стану, нас запитують, оберіть об'єкти, які ми будемо переміщувати. Можна обрати рамками, можна декілька об'єктів обрати. А після того, як ви закінчили обрання, натискаєте Enter або праву кнопку мишки. Далі нас запитують вказати базову точку для переносу. В якості базової точки я буду використовувати ось цей кут. Ну а далі, куди ми будемо це встановлювати? Ось сюди. І бачите, що у нас співпали ці елементи. Я перемикнусь до основних ліній. І давайте подивимось, які основні лінії нам будуть потрібні. Нам потрібно буде розкреслити наступну річ. Ну, нехай цей розмір нам прийдеться розрахувати. 7. А, давайте допоміжними накреслимо ось ці елементи. 7, 10, 23. Спробуємо допоміжними, а потім їх видалимо після того, як все зробимо. Так, сюди у нас повинен бути 7 розмір, 10 розмір, 20, а, стоп, 10 не відтуди. 10 повинен був бути розмір з попереднього значення, не? 23. П'ятнадцять та 10. Ой. 15 та 10. Зробили. Далі нам потрібно розмір 15 вниз зробити, оскільки ми знаємо, що це буде основна, не допоміжна, я забув, 15, да? Зрушуємо вниз 15, прокреслюємо до перетину. Далі наступна у нас велика буде 15 плюс 5, 5, 20. Обираємо звідси донизу 20-ку. І все. Приїхали. Ось тут 70. Ой, якщо ми не навмисно це перебільшили, можна ще за допомогою ось цих маркерів змінювати довжини. Але ми не рекомендуємо це робити, тому що можна не навмисно викривити цей елемент. Так, зробили. А тут у нас повинно бути 5 та 5. Відступ звідси донизу 5. І тут догори 5.
ескейпами або ентерами все це розробили. Так, тут теж по 5 ділиться тричі. Зробимо динамічним прив'язуванням перша лінія, динамічне прив'язування друга лінія. Enter натискаємо, щоб активувати попередню команду. Це була команда лінія. Для того, щоб не звертатись до стрічки. Ага. Тут ось цей елемент потрібно подовжити. Подовжили вручну. Хоч ми в наступному подивимось, як це робити не вручну. 17. Ось тут у нас довжина осередка, осередку 17. Відтворили. Тут 20 знизу. Праворуч 20. Підняли до горища. Зробили цей елемент. Нібито рухаємось далі. Нам потрібно буде прогорнути тут елементи по 5. Усі ці елементи мають 11 рядків. Давайте спробуємо це зробити. І зрушуємо. Стоп. Я не в ту сторону почав це робити. Ось тут. 5. Enter. 5. Enter. 5 і таке інше. Ви можете в мене запитати, чи немає можливості ці операції автоматизувати, оскільки ми використовуємо однакові розміри та однаковий відступ. У нас є декілька команд, які дозволяють задати відступ, наприклад, 5. Бачите? З відступом це розробляти. Це одна з команд, яка нам мала би змогу допомогти. Ой, я забув Enter натиснути, як завжди. Виділили, нажали Offset, ввели команду, обрали цей елемент. Обрали елемент і таке інше. Це один з варіантів, який ми мали змогу використовувати. Команда, яка має назву відступ, яка робить паралельні елементи на певному відступі. А вже ж існує і інший варіант. Це кланування за допомогою масива. Коли у нас давайте я поруч продемонструю можливості команду копіювання, скористуюсь. Ось у нас є ця лінія. Ми її виділяємо, обираємо команду масив, обираємо базову відстань, кількість об'єктів до кланування, ну хай там буде 20. Вираз
якийсь там у нас є, і таке інше. А, ну, ви бачите, що я скланував 20 рядків, але не за тією вісю, якою потрібно. Але ми розуміємо, що команда, яка вміє кланувати масово, це команда масив. Там є радіальний масив та горизонтальний масив. Трохи пізніше ми більш детально будемо зупинятися на цих елементах. Так, 7, 10, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Зайве елементи потім потрібно буде видалити. Ось тут 1, 2, 3, 4. Зробили лінію. 1, 2, 3, 4. А, ще ось тут прокреслити ми з вами наступний елемент повинні більш тонкою лінією, чи більш товстою лінією. Ось це нам потрібно. А зайві елементи командою видалення trim. Командою видалення можемо спробувати ось цією... Стоп. Так, я трошки тут перебільшив. Ми можемо ці елементи взагалі, якщо вони нам далі... Так, десь я один елемент таки загубив. Ось ця річ повинна бути ось тут. Так, а ці елементи ми можемо сміливо... Стоп. А чому у нас видаляється щось зайве? Так, відтворили. А тут... Ага, ось цей рядок повинен був бути до самого нижнього, до самої нижньої частинки. Так, і далі ми повинні були би прокреслити ось тут ці елементи. Enter. Ось так. І якщо ми тут не прокреслили цю лінію, ми можемо її докреслити. Так, нібито все гаразд. Є лінії, які повинні у нас бути не основними. Ось ці проміжні лінії. Давайте спробуємо їх обрати. Ось ці лінії. Та ось ці лінії. І перенести їх до тонких, до шара з тонкими налаштуваннями. Все. Все гаразд. Зараз, якщо ви відімкнете тонкі лінії, у нас ось ці елементи будуть сховані. Ось ця маячня нібито нам більше не потрібна. Ні, потрібна. Ось тут ця річ повинна йти донизу. Повинна йти донизу. Так, зробили. Ну, нам залишилося лише зробити підписи. Я цей елемент скопіюю і спробую його закинути до автокада. Для того, щоб не перемикатись, це не найкращий варіант, але така можливість все ж таки існує. Ось, у нас тут запитують, як це може виглядати. І сьогодні ми ще познайомимось з текстом,
як ми можемо його накреслювати. Взагалі існує два типи тексту: мультитекст та сингл текст. Сингл лайн, тобто якщо у нас немає, не повинно бути абзаців. Якщо ми обираємо сингл лайн, десь його тут накреслюємо, у нас запитують висоту, поки ще я нічого цього робити не буду, ми туди, так, мова не та, ми туди введемо наступне налаштування. Ну, оскільки тут нічого немає, ось подвійним клацанням ми виходимо з редагування. В налаштуваннях у нас існують ось тут стиль для тексту якогось там, це щось. Цей стиль нам прийдеться коригувати. Я це зрушу та встановлю відповідну зону. Да? Ось таким чином ми це можемо зробити. А взагалі під час створення цих елементів ми можемо обирати зону дії нашого тексту, що висота, там, ширина та таке інше. Вручну. Якщо ми користуємось мультилайн текстом, у нас зона задається габаритним контейнером. Мабуть, зручніше було б користуватись саме ним. Так, що у нас там? Кількість аркушів. Кількість аркушів ми з вами зробимо. І панель редагування закриємо. Далі я скористаюсь ручним переносенням для того, щоб розташувати ось тут. Згідно стандартів, розміри шрифта розмір шрифта на кресленнику теж стандартизується, тому ми з вами можемо встановити з переліку 1,8, 1,8 висоти, мається на увазі 2,5, 3,5, 5, 7, 10 до 40. Вибір розміру шрифта залежить від розміру креслення, чим він більш, тим більше розмір шрифта можна використовувати. Відстань між рядками текста, чим більше відстань, тим менший розмір шрифта можна використати. І відповідності кресленника вимогам стандарту. Давайте спробуємо подивитись. У нас є вкладка анотацій. На вкладці анотацій є налаштування стилів. Налаштування стилів для шрифтів текстового стилю, для розмірних ліній та тексту розмір, для виносок та для таблиць. Натискаємо редагування текстових стилів, стандартний розмір, ось тут. І ви бачите, який шрифт у нас використовується. Зробимо його, наприклад, курсивом. Його висота, якщо я не помиляюсь, у нас повинна бути висота 2,5. І якісь там ефекти. Нас ефекти не цікавлять. Застосуємо до стандартного стиля,
І зробимо те саме для анотаційного. Так, налаштування нібито було зроблене. А після того, як ви їх зробили, до всіх блоків текстових налаштування стилів буде автоматично застосовано. Ну, а далі я просто вже буду обирати, так що там повинно ми набирати номер документу, підпис. Обираю ось таким чином поле введення, номер документу. Так, чомусь в мене воно трохи не вмістилося. Подвійним клацанням входимо до редагування і дивимось, чому в мене ця річ робить якісь зайві елементи. Я прибираю зайві елементи. Ну, на жаль, прийдеться це поправляти. А я буду дублювати командою копіювання цей елемент ось сюди і ось сюди. Ну і взагалі там теж можна подивитись, де нам потрібні будуть надписи. Надписи будуть потрібні тут, тут і тут. Надписи будуть потрібні в усіх камірках. Раз, два, три, раз, два. Так. Один, два, три. Розташували, роздублювали ці елементи. І нам потрібно буде лише заповнити. Це у нас подвійним клацанням ми ставимо підпис. Застосували. Це у нас дата. Застосували. Це у нас розробник. Це у нас контроль. Це норма контроль. І той, хто затверджує наш проєкт. Так, там розробили. Далі у нас тут літера, маса, Ctrl Enter, масштаб, Ctrl Enter, аркушів. Зробили. Ну, далі просто нам можна буде це вирівняти для того, щоб краще воно відображалося. А та інколи ще щось потрібно буде зробити, щоб воно не виходило. Зробимо ось так. Так, нібито все у нас було відтворено. Для того, щоб побачити, не помилилися ли ми під час праці, давайте поглянемо, як можна встановлювати розміри. У нас для розмірів є окремий шар. Автоматичний розмір обираємо. Стоп.
автоматичний розмір повинен знайти цю річ. І ось ми тут бачимо 185. Все гаразд. Розміри між цими осередками 5 і таке інше. Ну, взагалі, ми можемо бути впевненим, що ми зробили все так, як треба. Червоні допоміжні лінії взагалі можна буде видалити. Тут якийсь осередок від червоної лінії в мене чомусь був. Ну і взагалі розмір-то нам теж не потрібен. Ми зрозуміли, як ним працювати. Для налаштування розмірів ми теж будемо користуватись стандартом. В анотації знаходимо вмикання розмірів за стандартами ISO, які зараз є активні. Редагувати. Давайте подивимось, що ми можемо змінити. Розміри стрілок в наших елементах повинен бути 5. Збільшили, да? Марки 2,5, текст. Відстань текста та від текста до розмірної лінії повинен бути 1,5. Далі, що ми тут можемо влаштувати над лінією? За центром. Так, все гаразд нібито. Ще що нам потрібно буде робити? Відступи ось ці вказати. Ну тут, думаю, що більш-менш воно схоже. О, відступ 1,25 і таке інше. Ви можете подивитись в держстандартах, які розміри стрілок, відступи в базових розмірах та висоти текстові. Текст зазвичай там нам потрібен 5, його висота. Місце розповсюдження, кількість знаків після коми та таке інше. Все це ми можемо налаштовувати тут. Все це ми автоматично застосовуємо ось, і воно застосовується до існуючих розмірів. Так, ця річ нам далі в майбутньому не буде потрібна. Ми її можемо видалити. Видалити. Розміри ми теж видалимо. У нас таким чином є оформлений кресленник для формату паперу А4. Тут тільки орієнтація інша. Ми можемо налаштовану цей елемент прибрати все зайве, а взагалі об'єднати в блок для того, щоб він не розпадався. Ну, взагалі нам, мабуть, прийдеться два окремих блока робити. Один блок буде містити штамп. Ось він. Обрали всі ці елементи, та далі ми можемо спробувати це об'єднати до блока. Блок може
може бути створений за допомогою команди створення блоків, де у нас є нехай буде стамп. Для цього блоку, для кожного блоку ми повинні вказати наступну річ. Базову точку, за яку ми наш блок будемо зрушувати. Давайте я ось цю точку зроблю базовою. Об'єкти. Ну, ми вже обрали 41 об'єкт, обрано, які входять до блоку. Одиниці виміру міліметри. Все інше нас поки ще не турбує. Тискаємо кнопку ОК. Тобто зараз цей елемент ось він. Якщо нам потрібно буде його редагувати, нам потрібно буде подвійним клацанням відкривати цей блок у відповідному меню. Блоки у нас є зручними. Чому? Ну, наприклад, ми все тут зробили, ми збережемо цей документ в якості шаблона. Документа А4 формату. Зберегли. Нам знадобиться, якщо ми подивимось, тут потрібно в завданні зберегти декілька шаблонів для формату А4 та для формату А3. Знов таки, якщо ми не пам'ятаємо розмір формату, звернемося до налаштування друку, знайдемо розмір для формату А3, 297 на 420. Робимо у основних лініях з нульової точки 297 на 420. Відтворили. А це варіант у нас знов вертикальний. А нам потрібен буде ще варіант горизонтальний. Так, де в мене 0,0, 420 на 297. Два варіанти. Я цей варіант просто посуну, встановлю поруч. Десь. Там взагалі краще це зробити, мабуть, з кроком відповідним, встановивши ось тут до сітки. А що нам потрібно? Нам не потрібно буде. Нам не потрібно буде робити тут ось ці обмеження. Нам потрібен буде штамп. Я його зрушу. Ну, встановлю тут. Ми нагадаємо, що цей штамп нам знадобиться ще, тому я його здублюю. Ось сюди поки що. Нам потрібна внутрішня поверхня цієї зони. Буде зробимо відступ. Зробимо допоміжні елементи праворуч
20. Кудись я її не дотягнув чомусь. Ліворуч у нас 5. Знов 5. Стоп, не влучив. І знов 5. Ну, тобто тут я чомусь цю річ не дотягнув. У нас існує внутрішня обводка. В цих документах. П'ять міліметрів. У основних ми робимо внутрішній елемент. Ці зайві лінії можна видалити потім. У нас існує штампи, які ми повинні будемо розташувати у потрібних місцях. Переміщення обираємо, хапаємо за кут, встановлюємо. Так, чомусь я не за кут схопив. Ось сюди. Цю річ виділяємо, переміщення, точка переносу, ось сюди. Це у нас зайве, це у нас зайве. Отже, формат А3, відповідно до стандартів, може бути і горизонтальним, і вертикальним. Ми розробили ось тут розмітку для цього стандарту, зберігаємо в якості шаблон А3. Закриваємо. Під час створення нових документів ми можемо обирати шаблони, що містять вже підготовлені формати розміщені з відповідними штампами. Якщо тут будемо працювати з одним елементом, можна створювати і багатосторінкові документи, поруч розташовуючи це все. Так, ми з вами навчилися протягом цього заняття налаштовувати стилі для тексту, стилі для розміру, тут ще є виноски та таблиці, які ми не використовували. Будь ласка, створіть ці шаблони та завантажте в якості звіта з цього практичного завдання. Ну, а вам дякую за увагу і зустрінемось у наступних наших відео.